Створити сприятливі умови для розвитку бізнесу. Таку мету поставило перед собою керівництво Перечинської об'єднаної територіальної громади. У партнерстві із Закарпатським центром розвитку місцевого самоврядування у Перечині пройшов форум бізнесу та влади. Наша така більш деталізована тема – місцевий економічний розвиток. Ми над цим працюємо. Звичайно, вона ділиться там на проектний менеджмент, на туризм. Потім на транскордонне співробітництво. Ці три напрямки, які ми готові провести, і декілька серій заплановано ще цього року не тільки у Перечинській об'єднаній громаді, а в всіх об'єднаних громадах та всіх районах. Не маючи року, Перечинська об'єднана громада намагається власними силами поповнювати бюджет, не чекаючи державних субвенцій. І як зауважив її голова, саме бізнес є одним із основних його наповнювачів. Тож чим більше підприємств буде створено на території громади, тим більше зростатимуть надходження у місцевий бюджет. Більше того, з'являтимуться нові робочі місця, які у свою чергу мають зменшити відтік закарпатських заробітчан. Як на мене, на сьогоднішній день найбільшою проблемою в Україні, і в тому числі в Перечині, це є відтік наших громадян, так званих заробітчан, за кордон. Тому ми сьогодні повинні працювати над тим, щоб цей відтік зупинити, а й також працювати над тим, щоб цих людей повертати додому. Якщо ми не будемо створювати нові робочі місця із достойною зарплатою, цього не станеться. Наразі в об'єднаній громаді зареєстровано 416 підприємств. Згідно експертних підрахунків, у 2018 році фінансові надходження від підприємницької діяльності становитимуть приблизно 45 мільйонів гривень. Тому з метою подальшого розвитку бізнесу на форумі було представлено ряд об'єктів та земельних угідь, які влада намагатиметься реанімувати, здаючи в оренду або ж продавати під власну справу. Ми зібрали всі вільні площі будівель, всі вільні земельні ділянки і пропонуємо зараз бізнесу, щоб вони орієнтувалися, що в нас може бути. В той же час на території нашої ОТГ працює три іноземні підприємства з іноземними інвестиціями, які є успішними. Розвивати бізнес в об'єднаній громаді планують не тільки вітчизняними інвестиціями, але й іноземними. Саме тому на форум також були запрошені представники дипломатичних установ Угорщини та Словаччини. Для них та усіх присутніх були представлені переваги ведення бізнесу в об'єднаній громаді.